І так, приїхали зірочки нові для моєї трансмісії, для її реставрації. Це старі зірки. Ось маємо 3 зірки. А тут прийшли нові зірки, і більше того, в них нестандартні передаточні числа. 12 зубів, на 19 зубів, 23 зуба, 14 зубів, 17 зубів. Ну ось я зібрав касету зараз за принципом шосейної касети. Тобто тут у мене йде зірка на 11, 13, 14. Тобто малий перехід. Потім йде більший перехід. Тут у нас зірка на 19, 21 і 23. І потім 4 зірки. Це стандартні дворівські зірки. Ну, цікаво буде, як це буде працювати, і взагалі якість у тих зірок мені цікава.